Вітаю вас, провінційні вісті, на каналі ТВ4. Мертва намула, яка потрапила у річку серед комунального підприємства «Тернопільводоканал», убила у ній майже весь кисень. Риба не мала чим дихати, через це і масово загинула. Така одна із причин катастрофи, що сталася минулого тижня на Тернопільщині, пояснюють в екологічній інспекції. Проби води з річки відібрали минулої п'ятниці. На результати досліджень, кажуть екологи, треба чекати не менше 5 днів. Тим часом рибу з річки серед їсти категорично забороняють. Не варто пити воду із крана і мешканцям Чорткова, які отримують воду після Тернополя. За дорученням прокуратури, у Тернополі проведуть позапланові перевірки підприємств, які могли зливати небезпечні стоки. Поки що причини масової гибелі риби у річці Серед та збитки з'ясовує спеціально створена комісія. Результати обіцяють оприлюднити у вівторок, 15 травня, до кінця дня. 6 із 31 постраждалого від терактів Дніпропетровську 27 квітня на сьогодні ще залишаються у лікарнях, повідомляє Дніпропетровська облдержадміністрація. Через те, що для вибухів терористи використали залізобетонні урни, останні прибрали з центральних вулиць Дніпропетровська. Далі такі урни почали замінювати і в Києві. У Тернополі вони наразі на місці. Та у міському управлінні житлово-комунального господарства отримали рекомендації правоохоронців замінити їх на прозорі пластикові. Ігор Ковальський, театральний майдан Тернополя і бульвар Шевченка прибирає щодня з 5 ранку вже 20 років. Через вибухи в Дніпропетровську до того, що в смітниках і біля них, приглядатися прискіпливіше тепер не почав. Ні, а чому? А що в нас може бути? У нас не Дніпропетровськ. Не приглядаюся. Висипав, де все. А щось, якісь незрозумілі предмети знаходите? Ні. Двори на вулиці Коперніка Людмила Ткачик прибирає 4-й рік. Підозрілі пакунки, каже, їй теж ніколи не траплялись. Та тепер приглядається до сміття прискіпливіше. Так. Чому? Та я боюся, я не знаю, що там може бути в тих баках. Всяке може бувати, то таке бути. Щось незрозуміле, якісь пакунки, доводилося вам знаходити? Ні. Якихось особливих заходів безпеки у Тернополі через теракти в Дніпропетровську комунальники не вживали, кажуть у відповідному управлінні міськради. Бетонні урни на пластикові прозорі наразі у Тернополі не замінили. Але в нас відповідна інформація від правоохоронних органів була тільки лист прохання, лист рекомендація, щоб замінити бетонні металеві урни на урни прозорі, тобто ми десь вивчаємо це питання, тому що цих урн дуже багато. По місту наших тільки стоїть 2000 урн, плюс 1700 урн стоїть біля підприємств, організацій, біля магазинів. Тобто, і ще це не враховуючи ще паркову зону. Тобто ми рахуємо, які це будуть кошти і чи це дасть якийсь ефект, власне. У нас що вівторкова нарада з керівниками підприємств, які обслуговують житловий фонд, з підприємствами, з комунальними підприємствами. Тобто працівники правоохоронних органів у нас були минулого вівторка на нараді, де десь доводили цю інформацію з метою попередження, де звертали увагу на те, щоб більш так детально оглядати. У випадку якоїсь такої надзвичайної ситуації залишили телефон і їм телефонувати. Тероризм і Україна, зокрема Тернопіль, наскільки це далекі поняття, наскільки убезпечені мешканці нашого міста від терактів і чи готові в разі чого діяти швидко та належно відповідні служби, чи є спосіб уберегтися від теракту і попередити його. Про це ми будемо говорити на каналі ТВ4 завтра у вівторок 15 травня у програмі «Власна думка». Початок прямого ефіру, як завжди, о 20-й. Готуйте запитання, діліться у програмі власними думками. І ще зміни у керівництві єпископату Української православної церкви Київського патріархату. Сьогодні відбувся синод УПЦКП. Головне рішення синоду – звільнити преосвященного Іова, архієпископа Тернопільського і Кременецького, від керівництва Тернопільсько-Кременецькою єпархією та почислити його на спокій. Призначити преосвященного Нестора, архієпископа Тернопільського і Бучацького, керуючим Тернопільсько-Кременецькою єпархією за сумісництвом. Продовжуємо випуск. 15 травня в Україні почнуть видавати телетюнери для цифрового телебачення. У Тернополі управління соціальної політики міської ради уже приймає заяви від громадян, яким згідно з рішенням Кабінету міністрів передбачена видача тюнерів безкоштовно. Мають право інваліди першої та другої групи загального захворювання та інваліди війни та інваліди третьої групи війни.
Також діти-інваліди, ті громадяни, які мають статус малозабезпечених і отримують допомогу по малозабезпеченості, та отримувачі субсидій. Таким людям необхідно звернутися в управління соціальної політики Тернопільської міської ради або у ЖЕКи, які знаходяться на території їхнього проживання, їхнього мікрорайону, де є також спеціалісти з прийому документів на субсидії. Із собою слід мати низку копій документів і заповнити відповідну заяву. Необхідно мати з собою копію паспорта, копію кода, мати при собі посвідчення, інвалідське чи пенсійне посвідчення обов'язково. Обов'язково необхідно мати довідку МСЕК щодо інвалідності, щодо встановлення інвалідності. На дитину інваліда необхідно мати свідоцтво про народження. Також, якщо мають люди пенсійне посвідчення, то з собою необхідно взяти. Заяви передають в Міністерство соціальної політики, яке відповідає за забезпечення громадян приймачами цифрового сигналу. Тюнери людям надсилатимуть Укрпоштою, починаючи з 15 травня. У Тернополі урочисто відкрили відреконструйований міський стадіон. Головну футбольну арену міста готували як можливу тренувальну базу для команди-учасниці Євро-2012. Попри те, що жодна збірна для дислокації на час чемпіонату Тернопіль не обрала, з оновленням стадіону сподіваються на відродження в Тернополі великого футболу. Відкривали оновлену міську арену у Тернополі гучно з виступами спортсменів, виконавців, лазерним шоу та фейерверком. Перший в історії тернопільського спорту футбольний матч, який зафіксували документально, відбувся 21 серпня 1909 року між Поділлям і Кресами на міському стадіоні. Востаннє арену капітально ремонтували ще у 1984-му. Нині головна спортивна споруда міста відповідає не лише українським, але й європейським стандартам. Криті трибуни стадіону тепер вміщують понад 15 тисяч глядачів. Встановлено нове освітлення, а сучасне табло розміром 55 квадратних метрів придатне до трансляції поєдинків. Вщень заповнені трибуни, показові виступи спортсменів, грандіозне шоу. Так у Тернополі відкривали оновлену спортивну арену. Право першим випробувати поле надали міському голові Тернополя. Тернопільські спортсмени оновленим стадіоном задоволені. Приємно, тому що можна вже сидіти, вже не капає дощ. І так, от в тому плані, що так трошки комфортніше стало себе почувати. Ну і великий екран, тому що я пригадую, який був екран колись, якщо ледве-ледве було видно ці циферки і назви команд футбольного матчу. Тобто є з чим порівняти. Порівнює, яким стадіон був колись, і тепер Ігор Яворський, який у 90-х роках грав у складі тернопільської Ниви на міській футбольній арені. Водночас був і тренером команди. Стадіон практично вже декілька років тому він такий стояв, що стидно було на нього дивитися. От сьогодні він прекрасний, радує нас своїм оком. От, і ми, ветерани, дуже задоволені, що дійсно, що наше місто, я думаю, після арени Львів, це другий стадіон на Західній Україні, де, по крайній мірі, те, що я бачу, це просто я в захваті, чесно сказав, від стадіончика. Ігор Яворський сподівається, що з оновленим стадіоном у Тернополі відродиться й великий футбол. Я можу порівняти атмосферу, коли в мене був прощальний матч, і було 20 тисяч глядачів, і ми обіграли київське «Динамо». І я зробив передачу, молодий Ящук з головою забив м'яч. І коли тебе, вибачте, взяли за руки, за ноги, ти не знаєш, на якому ти світі. Оце були емоції. Сьогодні тих емоцій немає. Хотілося б, щоб ці емоції були в нашому місці. Стадіон ремонтували впродовж 2 років. Під час відкриття тернополяни нарікали на брак вбиралень. Влада міста пообіцяла до 30 травня, до офіційного відкриття фан-зони, зробити реконструкцію комплексу туалетів. Для цього потрібно близько 300 тисяч гривень. До ладу вбиральні проводитиме інвестор, який облаштовує фан-зону. Тут виділено 9 мільйонів державних коштів, і нам ще тут залишилось, ну це, звичайно, тут бігають доріжки, а так ви бачите і освітлення, і оновлене табло, і критий, і 5100 пластикових крісел. Нещодавно приїжджали у нас гості з сусідніх областей, і вони кажуть, так вас тут можна вже й приймати, і прем'єр-лігу. На превеликий жаль, але завжди все впирається в кошти. Помітьте, і я думаю, що при наявності коштів додаткових однозначно буде проведена і реконструкція цих доріжок. Тому що не тільки цей же стадіон не тільки для футболістів. Приємно відмітити те, що спостерігачі, які приїжджали від УЄФА, від Федерації футболу, відмітили, що стадіон зроблений на найвищому рівні і здатний приймати події і спортивні заходи і національного рівня, і міжнародного рівня. Тобто тут можна проводити змагання всіх рівнів, він відповідає всім існуючим сьогодні вимогам.
На урочистому відкритті арени гостей свята розважали тернопільські виконавці, ведучий Сергій Притула. Хедлайнерами грандіозного шоу стали гурт Mad Heads та Дзідзьо. Я приїхав в Тернопіль з великою любов'ю, зараз буду молотити, буду, знаєте що, співати для вас, Тернопіль. І новий вірш вивчив, мега популярний, хто? Дзідзьо, хто ж іще і що? А 31 травня на Тернопільщині уже на оновленому стадіоні стартуватиме перший чемпіонат світу з футболу серед українських іммігрантів. Уже свою участь підтвердили 4 команди українців Канади, Естонії, Чехії та Молдови. Турнір відбудеться під егідою Української всесвітньої координаційної ради, Тернопільської міської ради та Міжнародної організації заробітчан «Четверта хвиля». З нагоди Євро-2012 на Тернопільщині проведуть перший чемпіонат світу з футболу серед українських іммігрантів. Організацією проекту займається Українська всесвітня координаційна рада та Тернопільська міська рада. Тож за кордону українці приїдуть не лише подивитися Євро-2012, а й спробувати футбольні сили у власному турнірі. Наразі згоду на участь у турнірі вже дали команди українців Канади, Естонії, Чехії та Молдови. Очікують також участь українців Сербії, Хорватії та Польщі. Це перший чемпіонат світу з футболу між українськими командами української діаспори. Я впевнений, що не останній, і це велика честь, що Тернопіль його приймає. Бо ідей, задумок таких було, спроб таких було декілька. Думали це зробити в Канаді, думали це зробити в Австралії. Я тільки знаю 4-5 спроб. І то, що в Тернополі це стає реальністю, це подія. Головний приз турніру – перехідний кубок. Оцей кубок – це головний кубок турніру, він символічний, футбольний м'яч – це є і земна куля, і цей футболіст, український заробітчанин, проривається з цієї оболочки, в атаці, в наступі. Кубок виготовлений в Голландії. Це унікальний такий кубок, ми його робимо перехідний, ми старалися, бо були різні ідеї, він буде передаватися кожен раз від однієї команди до іншої. Буде ряд заохочувальних призів. Для команди, яка займе друге місце, а можливо для всіх команд, організують поїздку замками Тернопілля. Передбачені також комплекти медалей – золотих, срібних, бронзових. Після турніру збірна української діаспори зустрічатиметься з місцевими футбольними командами з-під Волочиська та Ланівців. Ми сподіваємося, що дирекція Євро надасть також призи, є певні домовленості, що будуть призи такі заохочувальні в вигляді. Сподіваємося, що дітям вулиці будуть надані футболістам комплекти, дітям-сиротам буде відвідування тих чи інших інтернатів, щоб діти могли і зіграти в футбол, і зустрітися. Тобто програма дуже велика. Організатори турніру сподіваються, що тернополяни заповнять стадіони, бо змагання проводять не лише для футболістів, а й для глядачів. Крім футбольного турніру, будуть конкурси, концерти. Перший чемпіонат світу з футболу серед українських емігрантів на Тернопільщині відбудеться 31 травня, 3 червня. Футбольні матчі проводитимуть на центральному стадіоні Тернополя та на стадіоні гідропарку. 1779 випускників Тернополя у суботу 12 травня отримали атестати про загальну середню освіту. З них близько 200 нагороджені золотими та срібними медалями. Випускний 2012-го традиційно розпочинався з урочистостей у школах, потім випускники збиралися на Майдані, що біля Надставної церкви. О 17-й годині колони випускників рушили вулицею Руською до центрального стадіону, де відбулася урочиста частина дійства. Випускний 2012 в учнів 11 класу Тернополя відбувся на 2 тижні швидше, ніж минулого року. Через Євро-2012 у школах міста дещо ущільнили програму, тому і завершили навчання швидше. І вже 12 травня більш як 1500 11-класників відсвяткували свої випускні вечори. У місті це свято за традицією відзначали урочисто. Випускники крокували вулицею Руською на святкування до центрального стадіону. За успішне навчання золоті і срібні медалі цього року отримало близько 200 випускників. Я отримала срібну медаль, досягла багато успіхів у навчанні, також брала участь не лише в всеукраїнських олімпіадах, а також у звичайних міських, займаюся аеробікою, викладач, тренер аеробіки 26-ї школи. У нас є 1779 випускників і понад 180 медалістів, тобто десь орієнтовно 11% медалістів, це достатньо велика кількість. Приємно відзначати, що є школи, які роками не мали медалістів, а цього року мають значну кількість медалістів. У
випускному поєднані біль розставання і світлі надії. Радість зустрічі з майбутнім, кажуть випускники. Сьогодні я відчуваю перечуття чогось цікавого, хорошого. Але з другого боку також і сумно, що доведеться прощатися з рідними стінами гімназії, з вчителями, з друзями. Але ми не прощаємося назавжди, ми будемо тримати зв'язки і, звичайно, будемо приходити в гімназію. Це дуже важливе свято для нас, тому що це дійсно важливий день, коли ми випускаємося зі школи, йдемо вже у доросле життя. І оскільки в нас є дуже дружній клас, у нас є безліч спогадів про школу. І взагалі школу ми будемо згадувати тільки хороші моменти. Для мене сьогодні водночас і сумний день, і водночас і радісний. Тому треба радіти, звичайно, я не буду сумувати, тому що майбутнє нас чекає. Тернопільські випускники активно долучилися до міського конкурсу національних костюмів. 20 переможців конкурсу отримали не лише грамоти, а й грошову винагороду – 500 гривень. На стадіоні привітання лунали від освітян, батьків, керівництва міста та області. А сюрпризом для випускників став виступ гурту «Моторола». А ще у минулі вихідні у Тернополі цвіли вишиванки. Відбувся ювілейний 5-й всеукраїнський фестиваль національної вишивки та костюма «Цвіт вишиванки». Участь у ньому взяло близько 150 майстрів із 12 областей України. Організатори сподіваються, що проведення у Тернополі всеукраїнського фестивалю «Цвіт вишиванки» уже найближчим часом переросте в міжнародний фестиваль національної вишивки та костюма. Інформаційний спонсор фестивалю – телекомпанія «ТВ4». П'ятий всеукраїнський фестиваль національної вишивки та костюма «Цвіт вишиванки» цього року присвятили Дню матері. Євгенія Возна вишиває 55 років. Вишивка для жінки приносить задоволення, натхнення. У ній пані Євгенія знаходить розраду і душевний спокій. Як би не було часом неспокійно, а було в мене так, що так сталося, що в мене син загинув 22 роки майже тому. Було тяжко, брала в голки в руку, нитку, якийсь задум викладала на полотно. Звичайно, старалася, щоб вишивалося щось гарне, щоб воно було хороше від душі. Ну і зараз маю от внучки, вишиваю їм. Цьому хлопчику я вже третю вишила, а зараз він одягнений в сорочці, від якої йому вишила мама. У роботах майстрині з Івано-Франківщини Галини Борзенкової використані і поєднані різні техніки вишивок та мережева. Виконані тільки вручну. Відтворено багато забутих стародавніх орнаментів та з'єднувальних швів. Жінка каже, такі фестивалі, як «Цвіт вишиванки», дають можливість розкрити свої творчі здібності. Кожного року я на цьому фестивалі, дуже гарний фестиваль, прекрасний. Вироби, ексклюзивна вишивка, дорога ексклюзивна вишивка, все по одній роботі, все якісне. Я вишиваю з великим задоволенням. Я день і ніч можу сидіти вишивати, ні їсти варити, ні прибирати, сидіти вишивати. Ну потім виходжу, каже моя подружка, що це діагноз. На фестивалі презентували не лише вишивку, а й інші вироби. Литье из бронзы – это древний народный промысел, очень старый, который зараз відновлюється. Ми робимо різні такі речі для людей. Тобто не великі речі для каміна, для помешкання, а для людей. Бо їздимо по фестивалям, ми нравимося людям, люди нравятся нам. Ми довольні, люди довольні, що це не на кожному шагу того не купиш, ні на день не знайдеш, в принципі, ми ексклюзивщики, прямо скажемо, це ексклюзивний товар. Цього року в рамках фестивалю вперше відбувся конкурс на кращий автентичний та сучасний весільний костюми ручної роботи. Фотовиставка «Впізнай себе» з історії фестивалів «Цвіт вишиванки». Виставка дитячих робіт «Вишиті карти Тернопільщини». Виставка борщівської вишиванки з колекції Віри Матковської. А також аукціон ексклюзивних вишивок. Виручені гроші з аукціону підуть на пам'ятник Незалежності. Традиційну участь у фестивалі беруть народні майстри не лише з Тернопільщини, а й з інших областей України. Географія фестивалю продовжує зростати, розповідають організатори. На сьогоднішній фестиваль до нас приїхало більше 150 майстрів з цілої України. Це є Київ, Одеса, Чернігів, Черкаси, Волинська область, Хмельницька, Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська, Львівська, Тернопільська. Більше 12 областей вже є сьогодні присутні на фестивалі. Таким був початок тижня. Багато подій нас чекає у наступні дні. Ми обіцяємо про них розповідати. Цілодобово наші новини на сайті www.tv4.ua. Гарного вам тижня, добрих подій, до зустрічі.